Добрый день, Александр. Знаю точно, что вы вчера были в Хроле на сессии районной рады. Из первых уст, что вы видели? Это міськради, сесія міськради. Да, міськради. Ну що, ну так як ми вивчали питання, так воно все і оказалося. Весь цей сербор був піднятий, я гадаю, що депутатом облради Міщенко, в якого підприємство знаходиться на вулиці Леніна. Парадокс в тому, що доти, доки ця вулиця називалась Леніна, ніяких претензій з його боку не висловлювалось. Але коли ми депутати минулої каденції ще два роки тому під тиском громади прийняли рішення про перейменування в Небесну Сотню, потім вони благополучно ці майже два роки його не виконували, але прийшли депутати нової каденції, і я гадаю, що він запанікував, що зрозумів, що зараз перейменування вони доведуть до логічного завершення. Тому, настільки мені там розповідали місцеві, він зустрічався з представником Української церкви Київського патріархату, якого хотів взяти благословіння на перейменування цієї вулиці в Соборну, але на цій вулиці знаходиться також церква Московського патріархату, і тому погодження вони не дали. Тоді, я так розумію, вони залізли в екскурс історичний про минулі назви і накопали те, що ця вулиця раніше була з трьох вулиць була, і вони уцепилися за те, щоб її роздробити на дві частини, і щоб частина залишилась Небесної Сотні, а та частина, на якій знаходиться його підприємство, щоб їй присвоїти назву машинобудівна. Те, що було до того, як ми туди їздили, я так розумію, там були введені в оману більшість депутатів, яка цього разу дуже приємно, ну, хоча були спори дуже гарячі, гарячі спори, і, але вони потім самі вже почали задавати питання, а чому так сталося, що так різко перейменували. На питання, чи соромиться депутат назви Небесної Сотні, Міщенко не відповів. Але він почав маніпулювати, знову намагатися маніпулювати свідомістю, знов там своїми версіями. Були дуже гарячі спори. Я скажу, що цього разу, це мабуть вже перший раз, я маю надію, не останній, коли депутати облради, не всі, тому що Міщенко також є депутатом, спільно з громадськістю відстояли справедливість. Це була спільна наша перемога. Я маю надію, що і в подальшому в тісній співпраці громади і депутатів облради ми доведемо до логічного закінчення все те, на що надіялись ті ж хлопці з Майдану, на що були дані повноваження, і що ігнорувалось два роки. Тобто вчора рішення прийнято яке? Да, прийнято про перейменування в цілому вулиці Леніна. Я гадаю, що це ще не останнє, тому що, я думаю, зараз почнуться судові позови. Тобто ми побачимо істинне лице. Я зустрічався, оскільки в мене був спіч такий в адрес всіх депутатів, які минулого разу проголосували за відмінення цього рішення, але я з ними там зустрічався, я приїхав, до речі, я їм сказав, що я тому й приїхав, щоб в обличчя з вами поспілкувався. Ми поспілкувались, дійсно, вони самі визнали, що тут була чиста маніпуляція, тобто і на їхній свідомості, більшість з них виправила ошибку. Перед більшістю я забираю, перед тими хто депутатами, хто проголосував за перейменування вулиці, ті звинувачення, які я висував на їхню сторону, я знімаю, я їм це сказав в обличчя, але залишаються питання до тих депутатів, які проголосували проти. І вчора? Так, да, були депутати. Це була група того ж самого працівників заводу, яким керує Міщенко, і вони являються депутатами, вони також, вони проголосували всі проти. І тому я не знімав проти цих зрадників Майдану. Я вимагаю від керівників фракції, щоб вони застосували право імперативного мандату.
А как-то по партийной принадлежности там ви видели, проти голосували или разному? Ні, це була этот, там скоріше це була фінансова, там сторона, скажімо, бізнес, не фінансова, бізнес сторона, тому що там і депутати місцеві, і активісти місцеві, вони звинувачували Міщенка в тому, що він не хоче мати назву Небесної Сотні, тому що в юридичному адресі з'явиться назва Небесної Сотні, а це може зашкодити його бізнес-партнерству з представниками бізнесу країни-агресора. Дякую.